Про медицину і коронавірус, а також освіту, ЖКГ, соцзахист, дороги та інше говорили в Запорізькій облдержадміністрації. Там підбили підсумки роботи за серпень, похвалилися успіхами і торкнулися недоліків. Все є, а чого ще немає – буде. З таким звітом за роботу у серпні виступило керівництво Запорізької облдержадміністрації. Похвалитися дійсно є чим. Вперше за роки незалежності запроваджене регіональне замовлення для закладів вищої освіти. 18 обдарованих дітей та дітей з малозабезпечених сімей з усієї області тепер матимуть змогу безкоштовно навчатися у запорізьких ВНЗ. Розвивається туризм. Працюють над брендбуком області, створена робоча група, буде проведено опитування понад тисячі людей, аби чітко зрозуміти, як розвивати цю сферу. 3,5 мільйони гривень виділили на спорт. Ми розробили інструментарій, чат-бот, лендінг, сторінка Facebook та Instagram. Передали все це громадській організації «Sport Donation», засновниками якої є запорізькі спортсмени. Маємо перші досягнення. Зібрано 14 тисяч гривень. Я сподіваюся, всі розуміють, що таке спортивні донати. Подивитесь Google в поміч. 5,5 мільйонів гривень пішло на перезарядку гамма-терапевтичного апарату Мелітопольського онкодиспансеру. Також область – лідер в Україні за кількістю відкритих дитячих таборів. 14 закладів прийняли понад 1500 маленьких гостей. На це витрачено 25 мільйонів гривень. Активно будуються і ремонтуються дороги. Хоча з інфраструктурою в обладміністрації є внутрішні проблеми. На сьогоднішній день УКС ОДА практично нічого не будує в області. І це є проблема. Чому? Тому що кошти просто віддані на території, наприклад, виділені кошти пішли на територію на побудову приймального відділення. І ми не маємо ніякого контролю технічного за тим, як проводяться будівельні роботи. Підприємство місцеві дороги, воно буде, ніхто його не ліквідовує. Ми просто ведемо на даний час роботу по відновленню контролю за будівництвом на об'єктах УКСом. І попри кількамільярдну заборгованість за сплату комунальних послуг, область на 80% готова до нового опалювального сезону.